Сліпе правосуддя. Уже понад рік суд не може ухвалити вирок Анатолію Чивикову, підозрюваному у вбивстві ветерана АТО та голови спілки мігрантів України Сергія Олійника. Судові засідання постійно переносять. Чому? Дізнавалася Анастасія Старовойт. Понад рік минув від того страшного дня для родини Олійників. У столиці біля Золотих Воріт п'яний чоловік убив ветерана АТО Сергія Олійника. Загиблий захищав свого сина, музиканта, який грав для перехожих на вуличному піаніно. Саме син і дружина загиблого ветерана стали одним із очевидців цього звірячого вбивства. Я бачила конкретно нападаючого, я його до цього бачила. І я слышала, як він багато разів угрожав. Він підходив до нас і провоцировав. Періодично підходив. С угрозами, что я тебя зарежу. И мы просто сидели с мужем, когда мы видим, что он идет к нам очень быстрым шагом. А руки были за спиной. Он из-за спины нож и получилось сразу в сердце. Тоді зловмисника, це Анатолій Чивиков, затримали. Знайшли знаряддя вбивства, ніж, опитали свідків. Але замість максимальних 15 років за ґратами, Чивиков досі чекає на вирок у СІЗО. Год и 7 месяцев, хотя все улики есть, все доказательства, есть свидетели. И мы приходим в зал, а убийца просто смотрит в глаза и улыбается. Родина вбитого впевнена, процес затягують умисно. Засідання постійно переносять, а термін утримання під вартою продовжують, щоб уникнути реального покарання. Они каждый раз просят перевести убийцу под домашний арест, но, как вы сами понимаете, статья 115 убийство, она не предрасполагает тем, чтобы убийцу переводили под домашний арест. Но они требуют этого, они требуют каждый раз. Вот, естественно, наша сторона против всегда. На чергове засідання не з'явився один з трьох адвокатів підсудного. Через це захист Чивикова знову просить його перенести, ба більше, випустити підсудного під заставу. Можливо, не всі докази в них є, які їм потрібно надати суду. Тому можна допустити, що це затягування з метою зібрати ще якісь докази, яких в них не вистачає. Та рішення суду незмінне – продовжити термін отримання Чивикова у СІЗО ще на 2 місяці – до 10 березня. Сторона захисту абсолютно задоволена, по-перше, позицією суду, зокрема тим фактом, що суд кожного разу сам ініціює питання щодо продовження строку тримання під вартою. Оскільки ми вважаємо, що тим самим порушується певна змагальність процесу. Родина загиблого ветерана все ж таки сподівається на правосуддя, а Ярослав Олійник готується до великого благодійного концерту, який присвятить пам'яті вбитого батька. Анастасія Старовойт, Володимир Дєдов, новини телеканал Інтер.